На фестивальному причалі до автопробігу готуються різноманітні автівки, мотоцикли та мопеди. Всі вони не молодші за 35 років. Серед них є і реставровані спорткари. Альфа Ромео Джульєта. 80-го року народження. В ній жили кури, собаки, кози. Єлі я її вирвав з їхніх обійм. Перша в Дніпрі чемпіонська модель машин раллі. Полуспортивна Peugeot 205 впервые в нашем городе. Она легендарна тем, что она была неоднократно чемпионом мира по автораллі. Вот эта модель. І прообрази вітчизняного автопрому. Нам очень нравится Ford Fiesta, поскольку это прародитель нашего украинского автомобиля Таврия. Ці та інші 30 машин влаштовують парад на честь 90-річного ювілею ветерана мотоспорту Леоніда Литвинчука. Легендарний гонщик з Дніпра пережив окупацію нацистської Німеччини та голод кінця 40-х років. Саме тоді, за словами Леоніда Несторовича, він почав загартовуватись. Війна, голодовка, невзгоди і все це закаліло, воспитало, щоб розвитися. Я брал лопаты у женщин, которые грузили песок, и грузил машины. Это был мой спортзал. Спортивну підготовку Леонід Несторович продовжив у ремесленому училищі. Тоді до навчального закладу привезли 5 мотоциклів і відкрили секцію мотоциклістів. Там він і почав свою кар'єру гонщика. Начали сразу пробеги агітаційні, посвящені дню. Разным дням. Вот. А потом уже мотокросс по пересеченной местности. И вот оттуда все пошло. За довгі роки у спорті Литвинчук неодноразово вигравав чемпіонати України з мотокросу, брав участь у спартакіадах та доїздився до майстра спорту. Для багатьох українських автоспортсменів Леонід Несторович став наставником та прикладом наслідування. Вот юбилей 90 лет. Это вам. Спасибо. Вещащая ваша жизнь. Это от автомотоспортсмена. В такому поважному віці Леонід Литвинчук не має планів повернутися за кермо. Однак дугончика його не полишає. Он очень мобильный, поэтому вот хочет, чтобы между гаражами он на электроколяске передвигался. Хотя живет на улице Красной, там и тротуаров нет. Ну ничего, я по пересеченной местности привык. Значит, полноприводную коляску. На мотоцикле. В ході автопробігу ретро-транспорт пройшовся Дніпровською набережною до річкового порту. Потім учасники двічі перетнули новий міст. Сам ветеран мотоспорту стояв на набережній та радо вітав водіїв. Тільки трудом, не благами, не условиями, а труд і все. Тоді буде толк, тоді буде характер, тоді буде закалка і тоді буде цілі достижимі. Олександр Мірошнічев, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».